Леся Українка контра спемсперо. Гетьте, думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота. Чи то так у жулю голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Енпараджіна в'єці, аспріші сумбрі, вой седі крінії, чей май курець, флор вой крєще енджершіла умбре, трендафір кулакрім удаць. Роодженілор мєлінградіне, дізмораціве пементун гецат, ші одате ку флорі ліпатя сьовіне, а на тимпу челму дождєвдат. А на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліг тих гарячих розтане та кора льодовая міцна, може, квіти зійдуть і настане ще для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймати, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співати. Воюрка ендаратні кистинке, спрявифул де мунті абрупт, остенінт ентріпіск щіваля адинке, войкентан трірупт. Абдефлайнте стіп енкрайджі монтайн, ewaiti pon the rose boulder, I shall rise and burn this dread burden, a resounding song I'll sing, a song of Joyce Price. Вдовгу тем'яную нічку не стулю ні хвилинку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.